ставте лайки під відео і пишіть коментарі, а також обов'язково підписуйтесь на канал. Останнім часом лідер політичної партії «Сила і честь» Ігор Смишко активно з'являється у медійному просторі. Смишко часто публікує дописи у соцмережах з критикою останніх подій в країні, а також роздає інтерв'ю. У мережі навіть ходять чутки, що особу Смишка розглядають як одного з кандидатів на посаду прем'єра замість Шмигаля, який на даний момент перебуває за крок до відставки. Так, нещодавно Смишко дав велике інтерв'ю Олесі Бацман, у якому розкрив свою позицію щодо останніх подій в країні і розкритикував оточення президента Зеленського. Так, Смишко вважає, що рівень корупції в країні за президентства Володимира Зеленського не зменшився. Він переконаний, Зеленський і його команда не уявляли, з якими завданнями їм доведеться зіткнутися, прийшовши до влади. Команда, з якою прийшов Зеленський, це випадково набрані люди. Люди без досвіду, без бачення. Сам Зеленський, з огляду на свою попередню професійну діяльність, нічого в цьому не розумів і не бачив. Ось якби він прийшов до влади у Німеччині, Франції, Швейцарії, у принципі, машина, яку 200-300 років будували, вона ешелована, розподілена. Можливо, вона дала б йому можливість грати роль президента, продовжувати грати роль. Але він прийшов у систему, яка жодного стосунку до демократії не має. Феодальна кланова, корупційна система, захована від суспільства. Ми перше місце за корупцію в Європі посідаємо. Ці корупційні потоки тривають, сказав Смишко. На його думку, зараз у корупційних схемах беруть участь люди, наближені до президента. Він навіть свого оточення проконтролювати не може. Скільки вже скандалів було? Вони просто сідають на старі потоки. Як при цьому вони можуть боротися зі злочинами попередньої влади? – обурився Смишко. Він нагадав, що під час виборчої кампанії 2019 року Зеленський говорив своєму супернику, п'ятому президенту Петрові Порошенку: «Я ваш вирок. А як він може боротися з корупцією, якщо під ним його друзі? А друзі вже десь сіли на старі схеми, в яких попередні і теперішні чиновники переплітаються. Грубо кажучи, Одеський припортовий завод – це флагман, який може приносити мільярди, а його штучно банкрутують, його хочуть приватизувати за копійки. Ці всі потоки, вони ж залишилися. Ніхто не покарав за корупцію на цьому заводі за часів попереднього президента. Вона десь вже замикається на нову команду. Корупції не те, що не менше стало, вона стала ще цинічнішою», – сказав Смишко. На його думку, президент і його найближче оточення в цьому плані нагадують варварів часів Римської імперії. Вони сідають на верх цієї системи, яка моментально їх усіх корумпує. Вона у них вибиває можливість боротися навіть з попередньою корумпованою системою і карати попередні злочини. А як вони будуть це робити, якщо механізм усередині цієї системи один і той самий? У схемах залучені одні і ті самі ділки, які моментально перефарбовуються. Його при дворі у Порошенка й приймали, а зараз приймають у Зеленського. З ким вони боротимуться, якщо вони самі залізли чотирма лапами в цю корупцію? – сказав екс-голова СБУ. Бацман заперечила, що у ЗМІ дійсно були розслідування про корупцію в оточенні Зеленського, але сам президент не є корупціонером. А нам від цього легше? Нам легше, що хороша людина, Зеленський Володимир Олександрович, керує країною. Він був і є одним з найталановитіших артистів. Я не можу поставити під сумнів його людських спонукань. Напевно, він хотів як краще. У мене немає підстав думати, що він хотів як найгірше. Він, як мені розповідають, уміє дружити. Це гарна риса, але вона гарна на певному рівні, зазначив Смишко. До зустрічі! Ставте лайки під відео і пишіть коментарі. А також обов'язково підписуйтесь на канал.